Перший концерт 71-го концертного сезону розпочинає Волинський державний академічний народний хор. Художній керівник та головний диригент, заслужений діяч мистецтв України Олександр Стадник, хормейстер Володимир Єфіменко, балетмейстер, заслужений артист України Валерій Смирнов, керівник оркестру, заслужений артист України Ростислав П'ятачук. Музика Олександра Стадника, вірші Василя Симоненка. «Спади мені дощем на груди». Солісти, заслужений артист України Петро Хемій та Василь Марчук. Диригує Олександр Стадник. Smile.